В одному з закарпатських сіл люди вже тривалий період не можуть вирішити земельні непорозуміння. Я хочу добитися справедливості, так як сільська рада не хоче дати мені обстеження землі, як вона у мене є вже тут вже роки. І хочу добитися справедливості, тому що це моя земля і спадщина моєї жінки. Земельна ділянка біля будинку пана Михайла межує з ділянкою його сусіда, який нещодавно землю продав. Після продажу нові власники вирішили землю приватизувати. З цього і почався весь спір. Вона приватизувала, 16,5, а тут я самі ведете кулько. Ту є перед 20 сотень. Вона хоче забрати мою ту 2 сотки цю кулько. Щось ми лишили собі перед хатою на машину, що заїзд, від'їзд буде. Доля землі залишається невідомою. Відчужувати її родина не намірена, однак приватизувати теж не змогли. Ця земля, вважається, моя за хатою, по вулиці Міру. Ця площа йде і з тої сторони, де стара хата, сюди. От тут межа, де вам показувалось. Це наша земля, її ніхто не викупав, і я її не збираюся продавати. Плюс вона хоче забрати і мої, і тим 16,5 сотинам забрати і мої 6, чи сотини, що в мене тут. Що у мене по документах до 51 сотини доходять. У нас є документи, все за міром, у нас є все повністю. Ми хотіли робити приватизацію, але вони у течені 3 днів зробили приватизацію, я не знаю, як так, такими ускореними темпами. І на мене всякі клівету, я вже, знаєте, вже перенервувалася і давлення велике у мене, що Кулько я мала, написали на нього ще жалобу, що я привезла усього року у липні пісок, де як ото видно, що заросло. Я дуже там і там плакала, ривала, кажу, що ви так плакала, чого ви таке робите зі мною? Не ваше, і рішення мені дають. Стаття 119 Земельного кодексу передбачає, якщо особа добросовісно, вільно використовує земельну ділянку більше 15 років, то в такому випадку вона має право подати клопотання до органу місцевого самоврядування, письмове, по-друге, паспорт-код, по-третє, графічні зображення земельної ділянки для того, щоб отримати її у власність. Особа звертається в суд, і суд зобов'язує відповідно органу місцевого самоврядування відповідно прийняти рішення про надання приватної власності земельної ділянки. Наразі між людьми триває судова тяганина. Однак, як вирішиться цей конфлікт, залишається невідомим.